акт російської агресії в Азовському морі. Що означатиме для України запровадження воєнного стану? Пікетують і палять шини. Власники авто на єврономерах заблокували рух на західних кордонах. Колючий дріт і посилені патрулі – безпрецедентні заходи безпеки на берлінському ярмарку. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Троє поранених українських моряків із захоплених у Керченській протоці кораблів перебувають у лікарні окупованої Керчі. Їхній стан задовільний. Решта моряків на території однієї з прикордонних частин міста. Про це повідомляє українська омбудсмен Людмила Денісова з посиланням на заяву своєї російської колеги Тетяни Москальової. Бронекатери «Бердянський Нікополь» та рейдовий буксир «Яни Капу» зараз перебувають в порту Керчі. Про це повідомляє російський портал 360 градусів. На цьому відео один із причалів військової частини морської охорони, де пришвартовані українські кораблі. А фото причалу, на якому видно катер «Нікополь», опублікувало агентство Reuters. Нагадаю, напередодні в Азовському морі прикордонний корабель РФ протаранив біля Керченської протоки буксири МВС України, який разом із двома бронекатерами прямував з Одеси до Маріуполя. В українського судна пошкоджені двигун та обшивка. Прохід під мостом росіяни загородили танкером. А ввечері прикордонні катери ФСБ відкрили вогонь по наших кораблях. Внаслідок інциденту щонайменше шестеро українських військових були поранені, двоє з них у тяжкому стані. Агресори стріляли на ураження і захопили три судна. Загалом на них було 23 моряки. СБУ розпочала слідство за фактом нападу російських військових на українські кораблі. І це вже практично факт агресії. Застосування Російської Федерації, відповідно, Збройних сил і Федеральної служби безпеки. Ми ще раз набули підтвердження стосовно дій Російської Федерації щодо вільного судоходства через Керченську протоку і Азовське море. Їх немає. Це показано всьому світу. Сьогодні о 16:00 на позачергове засідання збирається Верховна Рада. Розглядатимуть запровадження Україні воєнного стану. З проханням ухвалити таке рішення звернувся президент під час екстреного засідання Ради нацбезпеки та оборони через ситуацію в Керченській протоці. Петро Порошенко сказав, що підтримує пропозицію секретаря РНБО щодо запровадження воєнного стану на 60 діб і наголосив, Україна має неспростовні докази того, що агресія була не помилковою чи випадковістю, а цілеспрямованою дією. Приймаю рішення підтримати пропозицію воєнного комітету, винести на засідання Ради національної безпеки і оборони відповідне рішення і звернутися з ним до Верховної Ради України. Хочу окремо наголосити, що запровадження воєнного стану ніяким чином не означає, що Україна буде проводити будь-які наступальні дії. Україна буде поводити виключно щодо оборони своєї території, захисту і безпеки своїх громадян. Також це не означає зміну положення на лінії зіткнення в окремих районах Донецької і Луганської областей та на інших ділянках. Рішення не передбачає негайної мобілізації, але буде проведена відповідна робота з резервом першої черги. Рішення не буде передбачати обмеження конституційних прав і свобод громадян. Це надзвичайно важливо. Воєнний стан не означає автоматичного скасування виборів. Про це у Фейсбук написала віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Водночас Олег Ляшко пропонує закріпити це законодавчо. На сьогоднішньому позачерговому засіданні парламенту політик пропонує розглянути відповідні зміни до закону про воєнний стан. А саме запровадити норму, що президентські та парламентські вибори у цей час можуть відбуватися, оскільки скасування їх – становитиме загрозу для держави і означатиме перемогу Москви, зазначив Ляшко.
Воєнний стан не вплине на роботу банків в Україні. Про це під час екстреного засідання РНБО заявив голова НБУ Яків Смолій. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман своєю чергою запевнив, що уряд забезпечить нормальне функціонування економіки у разі запровадження воєнного стану. Все те, що стосується національної економіки, все те, що стосується економічного зростання, ми будемо забезпечувати і далі. І збережемо спокій, порядок, але мобілізуємо всі ресурси для того, щоб захистити українську державу. У повну бойову готовність приведена українська армія. Такий наказ віддав головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. Підставою для нього стало рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо запровадження правового режиму воєнного стану. На посилений режим патрулювання переходять і прикордонники. Президент в ці хвилини проводить переговори з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, а також планує провести консультації з лідерами держав щодо агресії Росії в Керченській протоці. І сьогодні ж на екстрену нараду збирається Рада безпеки ООН. Про це повідомила постійна представниця США в Організації Об'єднаних Націй Нікі Гейлі. Надзвичайне засідання Радбезу має відбутись об 11 годині у Нью-Йорку за місцевим часом, тобто о 18 за Києвом. Україна закликає Європейський Союз та держави-члени ЄС запровадити нові санкції проти Росії за агресію в Керченській протоці. Про це повідомив посол України в Євросоюзі Микола Точицький у своєму твіттері. Він закликав голову європейської дипломатії Федеріку Могеріні порушити це питання сьогодні на засіданні Ради закордонних справ. І додав, ЄС має діяти рішуче та різко. ЄС закликав Росію відновити вільний прохід Керченською протокою. Про це заявила у своєму твіттері речниця зовнішньополітичної служби Євросоюзу Майя Косьянич. Вона також відзначила зростання напруги в Азовському морі і попросила сторони діяти стримано. Забезпечити безперешкодний доступ до українських портів закликали і в НАТО. А у США дії російських суден назвали зухвалим порушенням міжнародного права і провокаціями щодо суверенітету України. МЗС Польщі засудило агресивні дії в Азовському морі. Там наголосили, що Росія порушила норми міжнародного права, а також принцип свободи судноплавства. Про це йдеться в офіційній заяві польського відомства. Засудила агресію проти України і Канада. Її міністр закордонних справ Христя Фріланд закликала Росію до деескалації, звільнення захоплених суден і відновлення свободи навігації. Осуд через атаку росіян у Керченській протоці висловили також Литва, Латвія, Естонія та Румунія. Стати посередником у врегулюванні кризової ситуації в Азовському морі закликає Євросоюз співголова депутатського об'єднання «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Зокрема, він наголошує на необхідності запросити представників ЄС до прямих переговорів між Україною та РФ, щоб запобігти трагедії в разі ескалації конфлікту. До подій на сході країни. Двох українських військових поранено минулої доби. Російські окупанти 16 разів атакували позиції військових. Неподалік Травневого, Пісків та Лебединського ворог вів прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По оборонцях Троїцького та Водяного гатили із мінометів 120-го та 82-го калібрів. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. Сьогодні ворожих обстрілів не зафіксовано. Про події на сході у нашому репортажі. Посеред дня бойовики вдарили по селу. Скоріше всього, основне, з такого розстояння, де вони знаходяться, у них на второй лінії крупнокаліберна артилерія, то обычно би міномет так не летів. От, прилетіло. Після такого артобстрілу навесні в цьому ж селі загинули двоє – батько і син. Тож військові одразу кинулися перевіряти сусідню вулицю. Любов Григорівна ледве приходить до тями. Там глину поки набирала, вже то на повороті, де Паша. Воно ж як засвистіло, воно видно сюди впало. А я, яка вилазив, мене трусонуло. Та основний удар на себе прийняли піхотинці на передовій. Напередодні так само бойовики почали обстріл. Почали працювати АГС. По нас обстріли почали вести з цієї сторони ворожої по обстрілу. А потім почали працювати міни, почали вже наскрити, виходить. Ми всі були в укритті. Під кінець російські найманці випустили кілька протитанкових ракет.
Спостерігач бачив, як йшла ракета, він попередив. О, була закрита кришкою вікно, і снаряд ударив кришку і вдарив по ящиках, які стояли збоку, затуляли, відгорожували від пуль. І просто вирвало взривною волною, вирвало, викинуло ящики. Протитанковими ракетами бойовики цілять по українських укриттях, переслідуючи кілька цілей. Може і бліндаж розрушити, і кумулятивна дія проти, наприклад, дерев'яних укриттів, вона може підпалити саме покриття, саме дерево. Отримавши відповідь від наших захисників, російські найманці запросили перемир'я, але знову відкрили вогонь. Захватили сіру зону, виходить, окопалися там і починають по нам працювати, стріляти. Ворог змушений був відступити. На сусідній же ділянці наші військові не дозволили захопити подібну сіру зону. На селом Розсадки тепер майорить український прапор. І окуповане Дебальцеве, яке за Мінськими угодами має бути підконтрольним Україні, стало ближчим на 1,5 звільнених кілометра нашої землі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із зони ООС, телеканал «Інтер». На західному кордоні України досі заблоковано рух через 11 міжнародних пунктів пропуску. 8 з них на кордоні з Польщею. Усе через власників авто на єврономерах, які виявилися не готовими до оплати реєстрації своїх автівок. Від учора набув чинності закон про машини з єврономерами. Тепер їхні власники мають 3 місяці пільгового періоду, щоб розмитнити авто фактично за половину вартості. Водії нарікають, що їм не роз'яснили всіх нюансів нового документа. Вони заблокували пункти пропуску, заходилися палити шини. Тим часом правоохоронці перейшли на посилений режим несення служби, аби запобігти будь-яким провокаціям. На допомогу митникам і прикордонникам прибули підрозділи СБУ та поліції. Під час війни він мусить сплатити заставу, яка враховується у розмірі тих митних платежів, які би він мав би сплатити, якби ввозив цей автомобіль в режимі імпорту. Пізніше, якщо він за 10 днів вивозить цей автомобіль, йому ця застава грошова повертається назад. Як щодо такого, який виконав умови режиму транзиту і вивіз автомобіль з митної території України. Розуміємо, що, можливо, закон вступив в силу швидше, аніж дехто на це розраховував, проте діє, і це норма податкового кодексу. Автошляхи в багатьох регіонах напередодні перетворилися на суцільні ковзанки. Ожеледиця спричинила десятки аварій. У деяких містах тролейбуси і маршрутки не змогли вчасно виїхати на лінію. Комунальники і рятувальники працюють у цілодобовому режимі. Докладніше про ситуацію в областях – наші кореспонденти. Усі автошляхи Івано-Франківської області – неначе суцільний каток. Машини зупинялися просто посеред дороги. Дійшло тепле повітря, туман перетворився в дощ, а земля була мінусова. І миттєво дощ перетворювався на дорозі в вожеледь. У цьому була найбільша проблема. Страждають від сльозоти і пішоходи. Через ожеледицю у франківських травмпунктах справжній аншлаг. Майже у всіх пацієнтів переломи. Звернулося 33 чоловіки. Які травми? Травми переважно люди старшого віку, які йдуть до церкви, падають. То промінь в типовому місці, перелом променя в типовому місці. Суцільною кригою покрилися дороги на Рівненщині. Більшість траси тротуарів не посипані. Аби пройти пішохідним переходом, людям доводиться виконувати акробатичні трюки. Водії на слизькій дорозі теж змагаються вправності. Авто на літній гумі просто влітали в кювети та відбійники. Співробітники служби порятунку Рівненщини 7 разів виїжджали для надання допомоги водіям транспортних засобів. Водії не могли впоратися з керуванням через ожеледицю. І в основній масі більшості випадків опинялися в кюветах, або перегороджували траси, або, знову ж таки, десь в'їжджали у відбійники. За добу сталося десятки ДТП. Водії нарікають на погану роботу комунальних служб, але ті кажуть, працювали всю ніч. Дороги були оброблені всі. Там, де потребувалося, була і оброблялося двічі, тричі, 5 разів, скільки того потребувала ситуація, обробляла дороги найбільш концентрованою сумішю, фактично чистою сіллю. Так, вона розтоплювала лід, розтоплювала ту лідну шкоринку, але вже там 40-50 хвилин, година, знову наново нападав дощ, намерзав. Не обійшлося і без трагедії на дорогах. Двоє чоловіків загинули у Дубровицькому районі. Їхнє авто злетіло зі слизького мосту і впало в водойму.
Найкращою була ситуація і в Волинській області. Там також через ожеледицю сталося багато аварій. Поліцейські та рятувальники закликають водіїв бути обережними, без потреби не виїжджати. Жанна Дучек, Сніжана Сидорук, Зіновій Автонас, Микола Василюк, телеканал Інтер. Не оминула негода і столичних доріг. Понад 120 ДТП сталося менш ніж за 6 годин на Київщині через ожеледицю. Внаслідок аварії одна людина загинула, 14 травмовані. Тож водіїв закликають їздити лише на зимовій гумі та дотримуватися безпечної швидкості. Понад 1200 авіарейсів скасували і ще майже 5 тисяч затримали через масштабні снігопади на середньому заході США. Напередодні тисячі американців не могли потрапити додому після святкового вікенду на честь Дня подяки. У містах штатів Канзас, Міссурі, Небраска та Айова оголосили штормове попередження. У школах скасували заняття. Дороги замило, деякі автостради перекрили. Було дуже вітряно і насипало багато снігу. У канаві опинилася щонайменше сотня машин. Це божевілля. Але ми звикли до кермування під час снігопаду, тому просто їхали далі. Сотні мігрантів спробували прорватися через південний кордон США. Найбільший американсько-мексиканський пропускний пункт у Тіхуані закрили. Та це не зупинило біженців. Вони намагалися перелізти через паркан або прошмигнути між дротами. Американська поліція розганяла людей за допомогою сльозогінного газу. США та Мексика тим часом вирішують долю каравану. Дональд Трамп заявив, мігранти чекатимуть рішення про притулок у США на території Мексики. Однак у новоствореному мексиканському уряді заперечують, такої домовленості не було. Я тут працюю вже понад 20 років і такого ще не бачив, ніби на фронті. Тисячі людей приїхали з Центральної Америки, вони намагаються нелегально потрапити до штатів. Насправді поліція такого не передбачала. Лісові пожежі в американському штаті Каліфорнія уже під контролем рятувальників. Із вогняною стихією там не можуть упоратися вже понад 2 тижні. Її визнали найбільш руйнівною за всю історію штату. Згідно з офіційними даними, загинули 84 людини. 870 вважають зниклими безвісти. Синоптики прогнозують, що за тиждень Каліфорнію накриють зливи. На зміну пожежам прийдуть зсуви ґрунту та підтоплення. 40 лісових пожеж палають в австралійському штаті Квінсленд. Евакуацію оголосили у 7 населених пунктах регіону. Вогонь також знищив кілька домівок і пошкодив іще 4 поблизу міста Бундаберг. Вигоріло вже 17 тисяч гектарів. Рятувальники попереджають, до завтра ситуація лише погіршиться. Пожежі виникли через засушливу погоду, а вітер та висока температура стрімко поширюють загорання далі. На місці працюють 200 пожежників та 6 літаків. Причин багато. Це і висока температура, і низька вологість та змінні вітри. У цій частині світу ми такого ще не бачили. У нас є якісні сервіси прогнозування напрямку вітрів, і завдяки їм ми будуємо плани. Цього ранку вітри знову змінилися. Це дало нам змогу взяти під контроль більше вогню. Сьогодні у Берліні відкривають різдвяний ярмарок, де 2 роки тому стався теракт. Навколо ринку спорудили стіну з дроту, наповнену мішками з камінням та піском. За словами правоохоронців, вона може витримати удар 40-тонної вантажівки. Територію патрулюватимуть полісмени. Схожі заходи безпеки запровадили й на інших ярмарках, яких у Берліні не менше 70. На це з бюджету виділили понад 2,5 мільйони євро. 19 грудня 2016 року вантажівка протаранила людний ринок на площі Брайтшайдплац. Тоді загинули 12 його відвідувачів. Мистецтво з піску. В американському штаті Флорида відбувся 4-й міжнародний конкурс піщаних скульптур, у якому взяли участь понад 20 митців з усього світу. Які надзвичайні фігури вони створили, дивіться далі. Сонячне узбережжя в місті Кі-Вест, що в штаті Флорида, на кілька днів перетворилося на справжній музей просто неба. Саме тут пройшов 4-й міжнародний конкурс піщаних витворів мистецтва. Понад 20 скульпторів із США, Канади та навіть Сінгапуру створювали фігури, використовуючи лише пісок та воду. Головною темою конкурсу стала роль людини та тварин у сучасному світі. Моя скульптура має назву «Самовідновлення». Вона присвячена здатності людського організму загоювати рани. У такий спосіб я показала, що наше тіло дуже цікавий і водночас складний механізм.
Участь у конкурсі могли взяти всі охочі. Потрібно було лише зареєструватись. Єдина умова – з матеріалів лише пісок та вода. З інструментів – маленькі ножі та пензлі, щоб надати фігурі певної форми. Інструменти, яким дозволяється користуватися учасникам, не мають бути механічними. Тому більшість майстрів приїхали із саморобними глиняними ножами та пензлями. Усі поставилися до конкурсу відповідально, що мене неабияк тішить. Переможцем конкурсу став Ейб Уотерман і його витвір з назвою «Візьми мене вище». А премія «Народний вибір» дісталася парі з Чехії. Вони створили голови трьох риб, що виринають з води. Саме ця скульптура відображає проблему забруднення світового океану і закликає людство відповідально ставитися до переробки сміття. Піщані скульптури милуватимуть око відвідувачів ще кілька тижнів. Тим часом організатори вже готуються до наступного конкурсу. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». В одній зі шкіл Житомира відкрили благодійну міні-пекарню. Там учнів навчають самостійно готувати хліб і ділитися ним із тими, хто його потребує. За створенням запашних паляниць спостерігала Юлія Касян. На уроці трудового навчання під пильним наглядом педагогів маленькі пекарі випікають свою першу у житті хлібину. Діти власноруч замішують тісто, формують паляниці, а потім відправляють їх у піч. Це дуже цікаво, коли його місиш. А ще нам кажуть, що він як живий. Дріжджі живі і сказали, що дуже гарячий. Для мене було неважко, але я перший раз почув тісто, якщо олій помастити, то воно не буде липнути. Навчати пекарської справи у цій школі почали менш ніж місяць тому. Необхідним обладнанням та інгредієнтами забезпечили благодійники з Італії. Рецепт тіста обрали найпростіший – борошно, дріжджі, сіль і вода. До справи долучилися і особливі діти. Спеціально запитала дітей, коли вони прийшли, кажу, для чого нам пекарня? Вони реально відповідають, що нам потрібно навчитись пекти хліб. Тут є такі різні у нас посудинки цікаві, де можна поміряти, скільки там водички, зважити, скільки муки. Тому дуже важливо навчитись міряти, важити, працювати з хлібом. Окрім хліба, тут уже випікали запашні хачапурі, рогалики та гамбургери. У майбутньому мріють навчитися готувати піцу. Саме цікавіше – це контакт з тістом. І цікаво, що вони, бачачи, маючи, тримаючи в руках матеріал, вони хочуть його застосувати, надати йому форму як творець. І спочатку їм треба дати час для того, щоб вони цим погралися, а потім вже навчити, який вигляд це має бути. Разом з практичними навичками школярам прищеплюють ще й милосердя. Ми випікаємо хліб для тих, хто його потребує. Це безхатченки або старенькі бабусі та дідусі. Коли ти ділишся чимось, наприклад, ну, не тільки хлібом, тобі і так приємно, ти робиш добро, а хлібом це ще приємніше, бо хліб – це святе, і хліб – це найголовніше. Наразі у школі формують базу людей та організацій, які охоче зголосилися отримувати благодійний хліб, випечений дитячими руками. Ми спекли з любов'ю! Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Сьогодні на Марс сяде новий космічний зонд НАСА. До червоної планети він летів понад півроку. Дослідницький апарат «Інсайт» вимірюватиме сейсмічну активність планети і температуру поверхні, а також вивчатиме її будову. Зараз головне завдання вчених – посадити зонд у заздалегідь визначеній точці. На це у них буде лише 6 хвилин. Апарат «Інсайт» не марсохід, рухатися він не зможе. Тому його розташування особливо важливе. Я і радий, і схвильований водночас. Усе, що ми зробили перед посадкою, дає нам змогу почуватися комфортно і впевнено під час самої посадки. Але все мусить бути ідеально, тому що навіть сама планета здатна викинути якогось коника. І це може трохи порушити наші розрахунки. Але я гадаю, що ми все ретельно продумали. Як розвиватимуться події, дивіться вже у нашому вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. Побачимося завтра.